На проект 100 в одному хтось прийшов заради грошей, хтось заради слави. Хтось заради любові. Я дівчинник, у мене є дівчинка, я влюбився. Хтось заради здійснення найбажанішої мрії. Мені реально хватить відкрити ательє і ще й допомогти дитячому дому. Але з кожним днем грошей у банку все менше. Випробування усе важчі. І червона лінія, за якою поразка й звичайне життя, все привабливіше. 100 в одному. Вдома. Щодня о 20-й.